Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні хочу з вами пробалакати, так би мовити, реалії життя в Чехії. Місяць листопад 2023 року, який вже добігає майже свого кінця. Тож, сьогодні поговоримо про те, що відбувається зараз в Чеській Республіці, про роботу та про все. Трішки поговоримо, але перед тим, як почнемо, хотів вам розказати про одну річ. Мене вибрали хлопці волонтером для команди Фрайкор. Це команда добровольців в Харківській області, яка звільняла Ізюм, Балаклію, всю Харківську область. Так от, вони попросили мене зібрати їм кошти на зарядні станції. Сума збору 50 тисяч гривень. Я виставляв це все в ком'юніті нашій, в Ютубі, в Телеграмі. Я думаю, вже багато хто бачив і багато хто долучався. Я вам дуже чесно велике дякую, що ви так відреагували. Але, знаєте, якби перший тиждень все так було класно, йшло, зібрали там 13 тисяч гривень майже із 50 тисяч. Це дуже круто за тиждень. Але зараз все дуже так стало. Я розумію, що багато зборів, розумію, що вже всім набридла війна, і ну, багато нюансів. Кожен живе своє життя, і я виглядаю це, знаєте, як будто клянчу ці гроші, я це все розумію, але, ну, на жаль, такі реалії, які потрібно нам разом усім подолати і допомогти хлопцям у цьому зборі. Там більше 20 волонтерів. Кожен збирає на різні потреби. Мені випала сума в 50 тисяч гривень з зарядними станціями. Тож зараз уже добігає кінця середина третього тижня, можна так сказати. І ми вже зібрали майже 19 тисяч гривень. Тобто залишилося зібрати ще 31 тисячу гривень, і в принципі все, і вже купуємо ці станції. Зараз, тим паче, зима в Україні, хто знає, хто дивиться нас з України, мінуса, сніг, тож ці зарядні станції також, вони дуже швидко розкуповуються, тому що вони дуже потрібні. Тож, друзі, до вас прохання, будь ласка, долучитися до цього збору, допомогти. Якщо реально нас подивиться зараз тисяча людей, і тисяча людей скине по 31 гривні. Ну що таке 31 гривня зараз? Це, ну, в деяких містах навіть чашку кави не купиш. Це менше долара. Я так розумію, долар зараз коштує в Україні більше 38 гривень. Це, якщо кожен зробить, скине цю суму, не треба там мені сотні тисяч гривень. Треба просто швидко закрити цей збір, купити хлопцям обладнання і щоб вони далі захищали наші землі і наших друзів, батьків і так далі. Тому що дуже багато вже полягло хлопців, дуже багато хлопців, з якими я особисто знайомий, працював. І це майбутнє, знаєте, наше лягає зараз. А треба просто допомагати, щоб було майбутнє це живим та здоровим. Тож, хто має змогу, будь ласка, долучіться. Це дуже важливо. Рахунки під цим відео. Там є і монобанка, на яку збирається. Там є і гривнева картка, хто не вміє користуватися монобанкою. Там є і кронова картка. А хто кидає, наприклад, по 30 крон, то я конвертуватиму ці гроші, звичайно, в гривню, і вони будуть ще більше. Тобто скинув 30, отримав 50 майже. Тобто, ну, це дуже круто. Тож, будь ласка, долучіться всі, хто має цю можливість. Ну що, переходимо до реалій чеських. Що сьогодні взагалі в Чехії відбувається? Ну, начну, мабуть, з такої хорошої новини, яка стосується багатьох українців, багатьох людей, які катаються, які їздять в Чехію і в інші країни Євросоюзу. Є така новина, хто в курсі, хто не в курсі, з 24-го року хотіли запровадити систему в'їзду в Європейський Союз ETIAS.
Це система працює для тих людей, які мають безвізовий режим з країнами Євросоюзу, але вони хочуть зробити, щоб ці люди реєструвалися в спеціальній системі, сплачували внесок 7 євро, приблизний внесок. І цей внесок, якби це як реєстрація людини, що вона має доступ в'їзду в Європейський Союз. Там все якби простенько. Ну, як кажуть, я ще не бачив, чесно, цієї системи. Тому що вона в розробці була. І потім ти вже можеш, як тобі поволено цей в'їзд, ти можеш вже заїжджати в Євросоюз, і це на кордоні з європейськими країнами, які входять до Європейського Союзу. Все це перевіряється, обов'язково цей ETIAS. Так ось, діє, до речі, він на 3 роки. Тобто ви заплатили 7 євро за 3 роки і маєте доступ в'їзду в Європейський Союз. Це все повинно було працювати з 24-го року, але є добра новина, все це поки що поставили на паузу. І все це хочуть ввести з 25-го року. Чому так, я не знаю. Можливо, з тим правилом, що зараз дуже багато людей виїжджає по візам захисту, ну, тобто біженці з України, які тікають від війни, і для них все це якби робиться безкоштовно, щоб ви могли спокійно виїхати, особливо з окупованих територій і так далі. Можливо, якісь там інші проблеми, я не знаю. Але це добра новина, поки що ніяких цих правил не вводиться, тобто можна їздити спокійно. Хто їздить, звичайно, в Україну, це переважно жінки, діти і так далі. Ті категорії людей, які можуть це робити. Тобто ви можете спокійно виїжджати, просто по закордонному паспорту і все. Далі, наступна новина. Сьогодні президент Чехії Петр Павел прийняв консолідаційний балічок. Хто не в курсі, я раніше розказував в наших відео, що буде мінятися нова система в Чехії з приводу податків. Там 55 заходів, які зроблені на те, щоб взяти і зекономити бюджет країни. Там дуже багато різних варіацій. Тож це все стосуватиметься абсолютно всіх громадян Чехії, абсолютно всіх людей, які приїжджають і платять офіційно податки в Чехії. Тобто це буде, ну, це стосуватиметься кожного, абсолютно. Так ось підписав сьогодні президент. Ну, із таких основних моментів, якщо хто не пам'ятає, то можете, звичайно, передивитися повністю це відео. Я там розказував основні моменти, там подорожчання продуктів, там саме основний податок буде збільшуватися на продукти харчування, там пиво подорожає, нерухомість там буде податок дорожчати, і ну, багато. Хто хоче детально це все подивитися, будь ласка, дивіться це відео, або дивіться все це на сторінках в інтернеті, консолідаційний балічок називається, вбити, і там всі пункти будуть вам розписані. Тож цей закон прийнято, і він вже буде з 24-го року, з 1 січня, введений. Також з 1 січня 2024 року підніметься мінімальна заробітна платня. Вона повинна буде, зараз вирішуючи, наскільки вона повинна буде зрости, але там ще дуже важливий пункт, що не тільки заробітна платня підніметься мінімальна, а й всі ланки. Там їх є 8, хто пам'ятає, хто знає. Хто не знає, то скажу. Є 8 ланок, які розділені в залежності від вашої професії в Чехії. Мінімальні – це, наприклад, прибиральниці там. І далі вже до максимального, до 8-го – це керуючий персонал. Так ось всі ці ланки повинні зрости. Далі. Наступний пункт – це страйк. Багато хто чув, мабуть, що в Чехії будуть страйкувати школи. Так, це правда. 27 листопада буде страйк по всій Чехії, багато шкіл. От нам написала теж наша школа, що
будуть брати участь у цьому страйку проти рішень влади щодо там зарплатні і багато-багато там різних моментів. Я не буду вдаватися в подробиці, що там і як, але там буде це відбуватися. І написала, що бажаєте, щоб ваша дитина йшла в школу, чи бажаєте, щоб вона залишилася вдома. Тож будьте готові, що 27 листопада, хто має тут дітей і в школах, в дитсадках, що можливо будуть не працювати ці заклади, або будуть в якомусь режимі такому екстремальному, можна так сказати, врізаному працювати. Тож така от ситуація. Ну а так, в принципі, все стандартно, все нормально. З приводу праці хочу сказати, що хто збирається приїздити працювати зараз з України в Чехію, то будьте готові до того, що в грудні ви будете сидіти в кінці грудня без роботи. Чому так? Тому що свята і останній тиждень грудня, це, як правило, будуть всі святкувати Ванаце, Різдво, і аж до 1 січня, а з 1 вже 2 січня вже виходити до роботи. Щоб ви знали, що це стандартні, якби, заводські канікули, можна так би мовити. Тож, все це буде уже в грудні. З приводу вакансій, зараз дуже багато людей набирають на склади в Брно. Є вакансія Нотіно, це склади косметики. Там дуже багато годин зараз, якраз перед сезонка, так сказати, перед різдвяні свята. І там люди працюють зараз по 12 годин, 5 днів на тиждень. Тож, кому цікаво, заходьте до нас в групу в Телеграм, є ця вакансія, можете приїхати, підзаробити грошей. Після Нового року, ну там також, в принципі, буде робота, буде праця, от, але вже буде менше, так сказати, двіжняк, який є зараз, тому що зараз там потрібно дуже багато людей. От. А ще одна новина з приводу роботи. Домовилися ми з заводом ТРЦЗ, це розказував також в групі, в нашій телеграмі, хто не підписаний, заходьте, підписуйтесь. І там розказував, що домовились про те, що будуть брати без знання чеської мови українців, але тих українців, які будуть сумлінно працювати, і відразу вам скажу, там є тест. Тест на логіку, математичний тест, сам, звичайно, з чеськими словами, але до нього ми можемо підготувати, там нічого складного нема абсолютно. І там вони стоять, так сказати, з секундомером, забув, як правильно на українській мові секундомер, з цим лічильником, так сказати, і заміряють на цьому тесті, за скільки ви там зробите якихось там маніпуляцій, там якихось деталей. Також це нічого складного, всі це роблять, але є люди, звичайно, які що не справляються з цією ситуацією, тож це одна єдина умова. А так, без знання мови, будь ласка, можна туди приїжджати, житло там безкоштовне, оплата від 135 крон на годину, роботи дуже багато, причаси є, суботи робочі також є, тому що там дуже багато заказів. Тож, кому цікаво, хто хотів працювати на автозаводі, в ТРЦЗ, це японський завод, дуже класне, нормальне, абсолютне ставлення. Це аналог Mitsubishi повністю один в один. Тож, будь ласка, можете долучатися. Там сімейні пари потрібні, там жінки потрібні. Беремо навіть з дітьми, ну, за дітей, звичайно, вам треба буде вже доплачувати якусь частку грошей, а для всіх, хто працює, для тих житло буде безкоштовно. Тож, друзі, така от ситуація, така інформація, яку я хотів з вами поділитися, з такими реаліями. От, всім бажаю гарного дня, всім бажаю не падати духом, незважаючи ні на які обставини, ситуації. Все буде класно. Всім дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Зустрінемося вже в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.